І вітаю вас. На календарі п'ятниця, 21 жовтня. Останній день робочого тижня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з найголовнішими подіями цього дня. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Вже традиційно засідання Житомирського виконкому розпочалося зі скандалу. Частину Михайлівської відкрили для пішоходів. Герої не вмирають. У Житомирі презентували книгу про місцевих героїв АТО. Про це та інше далі більш детально. Сьогодні відбулося позачергове засідання виконавчого комітету міської ради. І вже традиційно розпочалося воно зі скандалу. Цього разу сварка відбулася між Русланом Годованим та представниками Айдару, де айдарівці назвали Годованого регіоналом, царьком та закликали поїхати до зони АТО. Далі про це та про рішення, прийняті на засіданні, розповість Костянтин Касьян. Не виконком, якщо не сваряться. Так на позачерговому засіданні виконавчого комітету ще до початку було гаряче. Ви там договорничок думаєте зробити? Давайте з нами поїдемо. З вами я не хочу нікуди. Ви ж герої. Я не герой. З вами я не можу. Це пан Годований відповідає на провокацію представника Айдару, пана Балика. Але уникає конфлікту. Не вдалося з першої спроби дотиснути чиновника, друга спроба вже куди провокативніша. Ти хоч правду скажи, був ти в регіонах чи ні? Що був він в регіонах, він навіть в Майдані був. І зараз він втисався, навіть до Мар'ян, зробити пафосну роботу. Спроба за спробою, але ніяк не вдається айдарівцям створити конфлікт з членом виконкому, тому... Слідчі, від вас я нікого не бачив і нікого не мурував. Та барабан. Та нічого, доберемся ще і до тебе. Думаю, що тобі буде вольготно. Я надіюсь, що правоохоронні органи вам займуться, чим вони почнуть хакати, як ви затримаєте. Тобою займемося. Хто ким займеться, питання цікаве, але слово не горобець, вилетить не спіймаєш. І на кінець вже пан Колодзінський робить заключне мораліте про невихованість посадовця. Так, і давайте читати виконкому, давайте правду не ображати бійців, а істину говорити. Тому що пан Годований, він вміє себе вести. І, ну, зрозуміло, як сказати, так, там звертається до міліції, а я звертаюся до Виконкому. Далі розпочалося засідання виконкому. 7 питань відзвітували про використання коштів пайової участі, дали згоду на встановлення меморіальних дощок. Цікаве вирішення питання про демонтаж аварійних балконів запропонувала Світлана Півоварова. Але міський голова Сергій Сухомлин вирішив відкласти розгляд цієї проблеми на наступний раз. Костянтин Касьян, Сергій Липко, телеканал СК1. Сьогодні була відкрита частина реставрованої пішохідної вулиці Михайлівської. Будівельний паркан було перенесено від вулиці Велика Бердичівська у глиб Михайлівської. Житомиряни вже мають доступ до кав'ярень та магазинів. Частину вулиці, яка була відкрита, відмили від будівельного пилу. Для цього були залучені працівники ДСНС та пожежна машина. Тим часом розпочався ремонт скверу біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Реконструкція передбачає заміну існуючого покриття на тротуарну плитку, аналогічну тій, що зараз укладається в центрі Житомира. У сквері облаштують зовнішнє освітлення, якого раніше не було. Також відремонтують малі архітектурні форми. Замовником ремонтних робіт є управління комунального господарства. Виконувати роботи буде ТОВ «Євробудсервіс». Вартість реконструкції складає понад 500 000 гривень. Закінчити роботи планують до кінця року. На Шевченка роботи лише розпочались, а на Театральній вже висадили деревця. Сьогодні в центрі міста по вулиці Театральній розпочалась висадка туй. Ми вирішили відійти від металевих конструкцій, які відгороджували тротуар від проїжджої частини. Туї прикрасять центр міста і нададуть йому естетичного вигляду. На Театральній ми плануємо висадити близько 300 декоративних рослин, написав на своїй сторінці у соцмережі міський голова Сергій Сухомлин. На питання, чи довго проживуть рослини, Сухомлин повідомив, що за ними вестимуть нагляд за допомогою камер відеоспостереження. Мешканці будинків за адресами Гагаріна 40 та 42 не можуть привернути увагу комунальників до своєї проблеми. Страждають вони від перенапруги, яку не витримує побутова техніка. З цією проблемою мешканці звертались до багатьох інстанцій, але допомоги не отримали. В цій ситуації розбиралась Ніна Корецька.
Впродовж багатьох років в будинках за адресою вулиця Гагаріна 40 та 42 є проблема перенапруги. Звертались до Комунерго, і після проведення відповідних замірів було зафіксовано перевищення норми електронапруги. Пусть нам об'яснять. Обленерго, РЕС, то есть чего ждать? Они хотят устранять проблему после факта какого-то возгорания или легче ее устранить до факта? Обленерго відправляє мешканців будинку до ЖЕКу, щоб написати заяву та звернутися до електрика, аби той зробив відповідні заміри. Висновок – це не проблема будинку. Робили заміри на підстанції. На вході напруга в межах норми, а на виході значно її перевищує. РЕС це визнає і каже, що потрібно замінювати шини. Два дні тому вони повинні були вимкнути світло на ніч і провести відповідні роботи. Але подача електроенергії в будинок не була припинена, це підтвердив ЖЕК. Після звернення до Держенергонагляду поцікавилися, чи повідомляли вже ЖЕК про проблему. Меня никто не предупреждал. Они меня не вводят в курс дела, не рассказывают свои замеры, что-то себе пишут. Показывали, что у них на трансформаторе проблем. Это же не у вас дом один, это и Бальзаковская 8, и Бальзаковская 12, идет перепад напряжения по фазам. Две фазы идут нормальные, более-менее, 226, 236 было, а одна 250. Вот это называется перекос фаз. Бальзаковская 8 еще на прошлой неделе была. И они сказали, что они будут сюда этих трансформаторщиков приглашать на эту подставу. И все это затих. Потом приехала вторая бригада. Была третья группа. Уже сказала, что у них все в порядке, что у меня нули будет. Без світла люди не можуть повноцінно жити. У нас не було отоплення, ми камінами спасались. Ну так, як у нас були перебої з світлом, ми вимерзали в квартирах. У нас не було єдиного істочника джерела, це є електроенергії. Стан техніки потребує її капітальної заміни. В такому стані знаходиться у нас електрощитова, не в робочому стані. Тут із цих скільки, 12 пакетників, 4 тільки робочі. Тобто защити тут на цій електрощитовій немає практично. Пробок нет, везде стоят перемычки. Ну, там так называемые изнутри, жучки, да? Так называемые жучки. Мой прибор зубр, который отключает перенагрузки. Сейчас он не светится, не работает, потому что обл. Энерго отключили в районе свет, ну, может быть, что-то начали делать. Проблема не лише створює незручності, але й б'є по бюджету людей. Одного соседа монитор сгорел, у второго там этот самый телевизор, безперебойник. Вот в таком состоянии вот. З цієї сторони все порвало. І в ЖЕК ходив, ЖЕК спирається на ту сіть, ця сіть спирається на ЖЕК. У мене вже і письма оттуда є, і телевізор згорів. В Держенергонагляді пообіцяли розглянути це питання, поставити спеціальні спостерігачі на добу або дві. За законом, такі питання повинні бути вирішені за місяць, але обіцяють виконати роботу за тиждень-два. Гагаріна 40-42, завищена напруга. Я вас прошу, щоб до середи ми навели порядок. Начальник відділу забезпечення діяльності інспекції Держенергонагляду у Житомирській області пообіцяв вирішити проблему якомога швидше і повідомити про це. Ніна Корецька, Олег Павлюк, телеканал СК1. Аби заохотити школярів до навчання, сьогодні в технологічному університеті зібрали майбутніх випускників. Обговорили питання ЗНО, адже наступного року принципи проведення оцінювання будуть дещо змінені. Більш детально в сюжеті. Технологічний університет інтерактивно зустрів юних гостей. Аудиторії та коридори переповнені абітурієнтами. Аншлаг. Серйозна тема ЗНО поєдналася із творчою атмосферою. Електронний друг блукає університетом. Третій рік поспіль Житомирський державний технологічний університет приймає в своїх стінах всіх, хто бажає навчатись у вишах. Ми хотіли б пояснити майбутнім абітурієнтам, випускникам сьогодні 11 класів про особливості вступної кампанії також 2017 року, і кожного року ми маємо дуже багато дійсно змін. І про ці зміни потрібно говорити випускникам завчасно, тому що ті помилки, які вони потім роблять при реєстрації персональних кабінетів, ті помилки, які вони допускають при поданні заяв, можуть призвести до того, що дитина просто втрачає шанс вступити до будь-якого навчального закладу. Університет зібрав фахівців, які розповідали абітурієнтам про реєстрацію та проведення ЗНО. Зазначимо, що Житомирська область аж ніяк не є першою згідно результатів за 2016 рік. Ви знаєте, у мене особисто був шок почути про те, що, наприклад, торік 200 балів набрали 45 житомирських учнів, я маю на увазі області, а цьогоріч всього лише 7.
Це реально катастрофа. Я не знаю, куди ми рухаємося далі, про що думає держава, про що думають керівники і країни, і області, зокрема. Тобто зараз треба просто бити в набат, говорити про те, що немає чи мотивації у вчителів, чи в учнів, і якось впливати. Аби заохотити школярів до навчання, викладачі та студенти влаштували 11-класникам показову виставку власних виробів згідно з напрямами діяльності університету. Та виставки ознайомити майбутніх абітурієнтів з напрямами діяльності, які здійснюють кафедри Житомирського державного технологічного університету. Ну що ж, чекаємо конкуренції, адже результати ЗНО 2016 року в 17-му будуть дійсними. Олександр Рубан, Сергій Липко, телеканал СК1. Герої не вмирають. Ця добра всім знайома істина відтепер прикрашає обкладинку нової книги, презентація якої відбулася напередодні в приміщенні міської ради. У ній зібрано інформацію про житомирян, які героїчно віддали своє життя за Україну. На презентації побувала і наша знімальна група. У Житомирській міськраді відбулася презентація міської книги пам'яті «Герої не вмирають». У нас герой України Тарас Синюк. У нас 4 герої, яким присвоєно звання «Народний герой України». У нас практично всі наші герої нагороджені державними орденами і Богдана Хмельницького, і за мужність 3-го ступеня. Коли я держу зараз в руках цю книжечку, чорну книжечку, великолепно зроблена в типографії, з любов'ю підготовлена на замечательній бумагі, я в першу чергу бачу не калінкор і не хорошу бумагу. Я бачу, що від першої корки і до останньої корки там була життя, там була смерть на полі бою. Книга про житомирян, які загинули на війні на Сході. Учасники дійства вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, а діти подарували їм пісні. Показали свої таланти і побратими полеглих, присвятили пісні своїм соратникам. Зібрано інформацію про 38 житомирян, які героїчно віддали своє життя за Україну військовим та волонтерам. Дехто з них народився в Житомирі, дехто переїхав. Є і історії сімей, які оселились у Житомирі після втрати сина, батька, брата або чоловіка. Книга має на меті зберегти пам'ять про героїв, адже це наша плата за їх подвиг. Наші священники постійно їздять на передову. Я сам особисто був в бліндажах, на передовій, в окопах. І можу сказати тільки одне: хлопці просили не їжі, не одежі, не ще щось. Вони просили молитви. Вони казали, ми стали тут віруючими. Як перший раз почало нас накривати снарядами, ми навчилися читати молитву «Отче наш». Декілька примірників книг отримали рідні героїв на знак співчуття та поваги. Віддали шану і тим, хто продовжує мужньо боронити наші східні кордони. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал СК1. На цьому випуск завершено. Далі новини спорту. Я бажаю вам вдалих вихідних і тільки хороших новин. В ефірі СК1 добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на 21 жовтня. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» зіграє черговий домашній матч в рамках чемпіонату України серед аматорів. У місті стартував великий турнір шахів «Коноплянка» у символічній збірній Ліги Європи. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Вітаю! МФК «Житомир» вдома прийматиме Вікторію із Сумської області.
Матч відбудеться в рамках 8-го туру групового етапу Чемпіонату України серед аматорів. Представники населеного пункту Миколаївка наразі на 6-му місці у групі 2, маючи 9 очок в активі. Номінальна позиція житомирян – 7-ма. З підопічних Ігоря Левицького зняли 3 очки, які вони здобули на виїзді проти Інгульця – 3. Власне, всі результати матчів із цим клубом анульовані, адже команда офіційно знялась зі змагань. Відтак, у Житомира 7 очок. МФК «Житомир» та «Вікторія» гратимуть 22 жовтня на стадіоні «Колос» агроекологічного коледжу. Початок матчу о 14:00. Пряма трансляція на телеканалі СК1 у кабельних мережах вашого міста, а також на каналі в YouTube і на сайті sk1.tv. Стартував триденний відкритий чемпіонат Житомира з шахів. З п'ятниці по неділю у приміщенні ДЮСШ номер 1 змагатимуться більш ніж 50 спортсменів. Участь беруть як гросмейстери, так і аматори. При цьому вікових обмежень та класифікацій за категоріями немає. Наймолодші шахісти Житомирщини мають змогу помірятись силами з ветеранами інтелектуального спорту. Турнір відбувається за швейцарською системою 7 турів з контролем часу 1,5 години на партію. Про результати змагань у розгорнутому сюжеті у понеділок. Коноплянка потрапив до символічної збірної 3-го туру групового раунду Ліги Європи. Євген нарешті порадував як українських уболівальників, так і фанів німецького Шальки, якому приніс перемогу над Краснодаром своїм голом. Кобальтові перемогли росіян на виїзді 0-1, а Коноплянко потрапив до списку найкращих гравців минулого туру. До символічної збірної потрапив також півзахисник Шахтаря Марлос, який зі своїм клубом провів результативний поєдинок проти бельгійського Гента 5-0. Бразилець узяв участь у фактично всіх результативних атаках гірників. Оголошено ім'я країни, яка прийматиме другі європейські ігри. І це Білорусь. Країну-господаря ігор затвердили на 45-му засіданні Генеральної асамблеї Європейських олімпійських комітетів. Президент Білорусі вже встиг заявити, що у 2019 році збере у Білорусі європейських спортсменів на нашу, так би мовити, олімпіаду. Кінець цитати. Нагадаю, Європейські ігри 2015, перші в історії, відбулись у столиці Азербайджану Баку. Проводитись змагання традиційно будуть кожні 4 роки за рік до олімпіади. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу СК1. Будьте спортивними!